Штовханина з синцями в результаті розбиті вікна та виламані двері. Цим супроводжуються завози у секонд-хендах. Аби урвати брендовий одяг для себе чи на продаж, молодь готова на все. Чому люди так женуться за брендами, скільки на них заробляють та чи безпечно носити білизну з секонда? Про це прямо зараз. Загалом предісторія секондів бере початок ще у 17 столітті в Англії, коли королі дарували підданим непотрібний одяг. Той, хто отримував речі правителів, вважався головним помічником короля. Секонд-хенд в сучасній версії почався понад 70 років тому. У той час західноєвропейські та інші країни відрізнялися високим рівнем розвитку економіки, що дозволяло громадянам оновлювати власний гардероб частіше. Непотрібні речі відправлялися або на смітник, або потрапляли на пункти гуманітарної допомоги. Країни СНД дізналися вже у 90-х роках, що таке секонд-хенд. Купували люди його тоді не через моду, а через матеріальну скруту. Ці вживані речі продавали тоді в Україні частково незаконно. Їх місцеві бізнесмени реалізовували прямо просто неба з розкладачок. Або наймали квартири, щоб реалізувати товар. Далі вже були міні-магазини, які закуповували оптом речі та продавали їх на вагу. Цей час в бізнесі застала і Лариса Матюнькіна. Жінка вже понад 20 років має торговельну точку з одягом. Открыли секонд-хенд, сделали, организовали этот подвал, все сделали, оборудовали. Ремонтик тогда был на то время более-менее нормальный, уже 21 год я здесь работаю. Ну и вот так начали они работать здесь и зарабатывать. Тогда бизнес шел хорошо у нас, нормально шел бизнес. А сейчас уже, конечно, нема бизнеса. В неделю, например, 180-180 килограмм и еще маленькие мешочки, где-то 450-480 кілограм в неділю ми раніше торгували. Вже навіть потім, коли з'явилась фінансова можливість купувати нові речі на ринках, народ не поспішав відмовлятись від секонд-хенду. Там можна було знайти речі гарної якості з натуральних тканин, нову постільну білизну, посуд та іграшки. Маленьким точкам секонд-хенду вдавалось довго триматись на плаву. Втім, поява всеукраїнських мереж їх витіснила. Зараз я беру 15 килограмм два раза в год. Весной беру футболки только, а сейчас лосины. И больше я ничего не беру за целый год. Пані Ларисі заробляти на цьому багато не вдається. А от 21-річного Іллі вже 9 років бізнес йде як по маслу. Хлопчина перекуп ходить на завози у секонд-хенд, купує брендові речі та перепродає їх в інтернеті. Виходить на цьому заробити 20 тисяч гривень на місяць. Як все починав, розповідає нашим журналістам. Сім'я в мене та, котра не могла собі дозволити типу, якісь мені там круті речі купувати і проще. І я був у 8 класі, і я пішов на секонд-хенд, прогуляв фізкультуру, узяв поло Ralph Lauren, це було дві поло. І тоді ще не було у нас повномасштабної війни, і тоді було ВК. І я ВКонтакті зробив з другом страничку, ну, сторінку зробили ми. Я виставив туди і продав, і на цьому заробив перші гроші, і зрозумів, що на цьому що можна заробляти. До повномасштабної війни так званий шмот, так називають речі-перекупи, реалізовували в Росії. Там вдавалось заробити у рази більше, адже до українських секонд-хендів надходили ліпші речі. Раніше хлопець відновлював придбані речі, фарбував їх, прав та витрачав багато часу на те, аби дати їм друге життя. Втім, зрозумів, що людям це не треба. Бренд готові купувати у будь-якому стані. У кожного продавця є свій сегмент одягу. Ну, тобто, є хлопці, котрі займаються там, от, типа, у них аудиторія чисто під Adidas, у деяких під Nike, у деяких змішана аудиторія. В мене більша аудиторія йде на casual, це нехай будуть Alice, Stone Island, DCP Company, якісь лакшері бренди, Yves Saint Laurent, Louis Vuitton, ну, тобто такого плану. Gucci, як мінімум, воно дуже дороге, якщо ти там береш якусь вінтажну сумку, і взагалом, навіть якщо ти береш річ нової колекції, вона буде коштувати дешевше, чим старіша. Тому що йде більший акцент у людей на вінтажні речі. Був в мене Stone Island, як він називається, Softshell. Я його купив за 150 гривень, продав за 5,5 тисяч. Було ще, я ходив також, я прийшов колись на останній день, а останній день це коли, ну, по факту, там зовсім нічого вже немає, один мусор, все вбите. То я прийшов і дістав Барбері курточку двохсторонню,
І я її продав за $100, от пам'ятаю також. Ну, вона була вбита, стан був жахливий. Ну, також $100, типу, отак просто. А купив я її за 70 гривень. Сьогодні в день завозу перекупав вдалий улов. Ілля розповідає, скільки на чому заробить. За час роботи вже добре знається на брендах. Вдалося взяти вообще такий середній сегмент одягу, скажімо так. Це такий шопер від Дікес. Я не знаю, його, мабуть, ціна буде гривень, ну, там 300, я його купив за 25 гривень. Тобто вже профіт составляє там 200 плюс гривень. Потім рубашка Акваскату. Це файний бренд, але він дуже вже такий старий. Його люблять такі околофутбольні мужики, типу. Тому, я не знаю, ця рубашка вийшла 100 гривень. Середня її ціна від 1000. І взяв такий Ральф. Ну, 1,4 зіп вони називаються. Не знаю, його ціна буде... Якщо я хочу швидко його продати, то гривень 400, мабуть. Якщо, типу, там, подождати плюс-мінус, там, може, недельку дві, може, за 700 гривень десь продасться. Ілля нам розказав і про синці після завозів. Масштабна штовханина – звичайне явище для Іллі. Тож, заради чого це все? Це дуже популярно стало в один момент, що, типу, от на секонд-хенді можна заробити, либо кому, типу. І почали діти приходити від 10 там, до 14 років. І вони, коли беруть річ, у них немає грошей купити її. І вони починають, можуть ходити по секонд-хенду і казати, от там, типу, тобі потрібна вона там за 100, за 50 гривень, типу, ти такий дивишся, ну, давай, типу, візьму, якщо ти, вона тобі потрібна, і ти знаєш, що ти її продаш. Кожна секунда цінна для кожного. І тому хлопці починають оцю толпучку, вони питаються зайти першими у двері, типу, що першому щось взяти. Ну, буває так, що і хтось, хто заходить просто спокійно ззаді, може взяти намного кращу річ, чим ти перший. Мені потрібно заробляти, і навіть от ми візьмемо це як заробіток, то тобто, це вже робота. Йде. Це не більше як хобі, тому що хобі не може приносити тобі якісь там кошти, за котрі ти живеш. Типу. Ну, це я так вважаю. І мені приходиться ставати також з ними, типу, там, піханину цю устраювати. Тому що я розумію, що так же саме, якщо я щось візьму, я на цьому зароблю. Тому деякі з ціллю зекономити туди приходять і купують собі. А ті, хто хоче заробляти, ну таких більшість, мабуть, хто хоче їм прям заробити. Типу. Одягається у секонд-хендах одна з наших героїнь Яна. Мати гарний вигляд і не витрачати багато дівчина навчила ще зі шкільних років. На секонд-хенді можна гарно вдягатись і вдягатись досить бюджетно. Тому що це все ж таки одяг більш-менш з Європи. Багато марок, як дивишся набірки, то вони, в принципі, або з США, або з Європи. І головне дивитись за якістю речей. Ну, на жаль, так стало, що в нашій області якість речей трохи хромає. Але, в принципі, якщо прям дуже-дуже сильно шукати, то це... Досить такий гарний вихід. Заходячи у секонд-хенд, кожен відчував специфічний запах. Так пахне формалін і пара, якою обробляють речі перед викладанням на полиці. Втім, наскільки безпечно вдягнути чиюсь кофту або ж навіть ношену білизну, ми запитали у лікаря Дмитра Королькова. Купувати речі в секонд-хенді настільки ж безпечно, як купувати нові речі на звичайному стихійному ринку. Справа в тому, що перед тим, як потрапити до кінцевого користувача, ця річ, яка називається річ секонд-хенду, вона проходить достатню обробку, причому вона проходить обробку за кордоном і отримує про це свій сертифікат якості. Цей сертифікат, точніше його копія, має зберігатися у продавця цієї речі секонд-хенду. Відповідно, він може довести, що вона достатньо оброблена. І більше того, будь-який громадянин, який купив річ в секонд-хенді, маючи мінімальні навички гігієни, перед тим, як її на себе одягти, її мінімально обробить. Тобто, як мінімум випере, вивітрить, ну і просто подивиться, щоб вона була не забруднена, на ній не було залишків попереднього господаря. Давайте по-чесному, що на тій білизні має бути? Якісь спори сибірки, якийсь там полоній радіоактивний? Що можна не випрати звичайним порошком? Самі речі потрапляють до нас з Італії, Бельгії, Шотландії, Німеччини та інших країн. Там існують компанії, які збирають непотрібні людям речі у контейнери, а згодом відправляють їх до нас. Пункти прийому в Лондоні. Він має пункти прийому, це те, як у нас купляють макулатуру, він там купляє там одяг. Він там скупляє 50 пенінгів, скупляє одяг. Ми згідно контракту платимо йому гроші, але даром ніхто не дає.
Українці знаходять своїх перевізників, які з-за кордону доставляють речі сюди. Розмитнити кілограм речей вартує близько 16 гривень. Приблизно з Лондона коштує 4 євро. 4 тисячі євро коштує логістика з Лондона. Там фура. Плюс сам товар, є різні якість товару. Фура в середньому, наприклад, приблизно, умовно, десь там доброго товару коштує там від 4 євро за кілограм. Ми з Італії купляємо, наприклад, там крем білизну, то вона коштує закупка її там щось 9,80 за кілограм. Ну, плюс лягає на розмитнення, плюс лягає на ціну логістика. Після початку повномасштабної війни вартість європейської валюти зросла, а логістика подорожчала на 40%. Відповідно, і маємо високі ціни. Що буде далі? Нам залишається лише здогадуватись. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, CBN.